У Другій світовій війні взяли участь більш ніж 60 країн. Проте, чи не найбільше, вона торкнулася української землі. Більше 8 мільйонів українських воїнів віддали своє життя у світовій боротьбі із нацизмом. Сьогодні ми схиляємо голову перед тими, хто першим зустрічав ворога. Перед тими, хто бився за Київ та Харків, за Львів та Севастополь, за Донецьк та Луганськ. Ми пам'ятаємо про воїнів, які навічно залишилися в українській землі, і про тих, чиє ім'я і досі невідоме. Ми шануємо тих, хто сьогодні є живим свідком тих кривавих подій. Ми пам'ятаємо, а значить, перемагаємо.